Так, переходимо до складності. Витрати на роботу алгоритму, так? Я минулого разу позначував це так само літерою Т, і потім дуже жалкував про це, бо, наприклад, було незрозуміло, де там Т від N від об'єкта, а Т від N від довжини. Ось. Ну, тобто будемо від функції cost, так? Це в нас будуть часові витрати. А якщо з індексом S, це будуть витрати за пам'ять. Ці функції, взагалі кажучи, можуть мати дуже хромістський вигляд. Або навіть так. І їх аналіз може бути дуже складним. Саме через те, що їх форма буде дуже хромісткою. Якщо встигнемо, сьогодні дійдемо до прикладу, де буде видно, що ця функція дійсно дуже громістка. Ось. Можна намагатись певним чином спростити опис, але для цього треба на оцій множині вхідних об'єктів визначити певну метрику. Традиційно визначаємо подвійними рисками. Так? Ну, що значить метрика? Що вона невід'ємна, так? І дорівнює нулю лише на певних входах, які ми вважаємо неіснуючими. Так? Це буде розмір входу так само. Як визначається ця метрика? Відкрите питання. Може визначатись дуже довільним, нетривіальним, складним чином. Ось. Ми десь будемо наявно припускати, що в нас є певна, знов-таки, розумна схема кодування. Ось. І ці всі дані — це буде кількість бітів от, у цій самій розумній схемі кодування. Яка схема є розумною? Знов-таки, щоб довжини об'єктів були співставними з ентропією значення, але ви ще не знаєте, що таке ентропія. Ось. Тому пропускаємо цей момент. Просто кажемо, що вона в нас є. Але коли вона в нас є, то можна замість цих складних функцій шукати оцінкові, так? Я напишу, яка саме складність, яка саме функція. Тобто, ну, ми шукаємо таку функцію f, щоб одна від довжини входу оцінювала витрати вашого алгоритму. Ось. Так. Якщо ми вдало підберемо функцію f, якщо вона зростає не дуже швидко, ну, ми, власне, щонайменше зверху обмежили час роботи вашого алгоритму. Так, або кількість пам'яті, яку він витрачає. От. Так, ну і відповідно. Це ми ще на центру. Ну, по всьому. По премії, то так. Це ми про оцінку знизу? Ні, це зверху оцінка. А, і в
Ну, можна шукати оцінки знизу, ми, мабуть, вже сьогодні не встигнемо, але це важливий момент аналізу алгоритмів, так? Ось. Можна шукати двосторонні оцінки, так. Ну, але, ну, оскільки зараз ми будемо визначати складність в найгіршому випадку, то нам потрібна саме оцінка зверху, так? От. Позначимо x велике n. Це множина усіх таких об'єктів, довжина яких дорівнює n. Так. Ну і тоді відповідна складність алгоритму A у найгіршому випадку. Це функція dA від L. І це обирається як максимальне значення серед усіх х-ів на множині х-а оцієї функції складності. Для просторової складності так само. Але замість те буде S. Але наразі зосереджусь на часовій складності, тому що буде просторовою, ми, може, дійдемо десь там наприкінці. Ось. Ну, знов таки, на першій лекції я це вже формулював. Тут є ще формальні елементи це визначення включити. Ось. І купа зауважень до цього визначення. По-перше, ну, зазвичай функції C, вони цілочисельні. Тобто у вас це А от Т, це кількість певних операцій. А це А от С, це кількість приближних змін. Так? Кількість значень, які зберігаються. Ну, відповідно, це все. Зазвичай цілочисельне. Є якийсь екзотичний напрямок, який визначає складність алгоритму неперервними функціями. Ось. Але ми до цього не дійдемо, здається. Здається. Здається, так. Ось. По-друге, у складність алгоритму ми не включаємо накладні витрати. Організація циклів, виклик під процедуру, це все, ініціалізація змінних. Ми це вважаємо, ну, не суттєво. Так? То ви краще собі перелічити. Так, то організація циклів, ініціалізація змінних. Виклик під процедур, передача параметрів під процедури, нас так записали, нас так ось писали, так? Це все ми не враховуємо, тому що якщо це враховувати, то складність цих функцій, ну, складність представлення цих функцій, воно стане ще більш громістким, ніж воно є. А зиску з цього зазвичай небагато. Якщо ви не передаєте мегабайтний месив на стек, то це зазвичай дуже швидка процедура, так? Мегабайтний месив буде довго передаватися. А якщо просто інт, то швидко. Ну, то можна цим знехтувати з теоретичної точки зору. Так. На практиці може бути всяке. Да, практично застосувати. Іноді, там, коли кожна мікросекунда щось вирішує, то там треба ж на це також. Так, що ще треба сказати? У вас функція часової складності суттєво залежить від вибору базових операцій, кількість яких ви, власне, обчислюєте. Вибор.
Ну, я знов таки, якщо у вас є арифметичні алгоритми, то там може бути оперативна складність, кількість додавань, так? Додавань, віднімань та порівнянь. Це операція однакові, насправді, так? Мультиплікативна складність – це кількість множень, так? Бітова складність – це кількість базових операцій над реєстрами процесора, які використовуються, так? Логічні та або сум, все таке. Ось. Якщо у вас є алгоритми сортування, то можна окремо розглядати кількість операцій порівняння та кількість операцій обміну змінними. Так? Бо знов таки, якщо ви сортуєте масив чисел, то там порівняння та обмін – це співставлені операції. Ось, якщо ви сортуєте масив якихось структур, що там мають 1500 полів, то там порівняння може бути дуже складною операцією. Ну, а обмін – це просто перезапис у пам'яті. Так? Тобто вони можуть бути неспівставними за часом. Ну і там для кожної конкретної задачі, для кожних типів математичних об'єктів, з якими ви працюєте, треба ретельно підбирати ці базові операції, за якими ви обчислюєте складність. Більш того, якщо ви взяли два алгоритми А1 і А2, і виявили, що складність на гіршому випадку у А2 більше за А1, це зовсім не означає, що А2 гірше. Тому що з цього взагалі не випливає, що там, скажімо, для довільного х, ну, це один у нас буде тим часом х, буде менше за цього часу х. Бо Т1 і Т2 – це одиничні випадки, найгірші для цього алгоритму. Може виявити, що цей алгоритм в одному випадку працює суттєво гірше за всі інші випадки, а в всіх інших працює краще за оцей. Ну, таке було, насправді. Будемо алгоритми сортування розглядати, то там зазвичай справа. Ось. Тобто, знов-таки, до цих оцінок треба ставитись обережно. Більша складність у найгіршому випадку ще не означає, що алгоритм є найгіршим. Можливо, цих найгірших випадків настільки мало, що можна їх відфільтрувати на вході, і тоді він стає суттєво кращим. Так, далі. Ну і так само. Якщо алгоритм А складається з послідовного визову декількох алгоритмів, ну, скажімо, алгоритм А2 і алгоритм А1 від X, так? Тобто А1 щось обчислив, а зараз його результату А2 щось обчислив. То з цього взагалі не випливає, що сумарна складність буде дорівнювати сумі. Чому? Тому що у вас результат роботи алгоритму А1 це може бути будь-що будь-якої довжини. І тому чекати, що у вас на вхід в А2 підуть дані довжини n, ми взагалі кажучи не можемо. Ось. Ну, тобто, допустимо, один сортирує, і два сортирує. Збився. Ні, ну, скажімо, у вас є алгоритми, які, вхідні дані, якщо ви їх відсортуєте, то алгоритм працює краще. Ну, там, алгоритм Крускала побудови мінімального основного дерева, так? То там, якщо ці множини ребер спочатку відсортувати, то він працює суттєво краще, ніж якщо воно там довільним чином якесь служить. Ось. Але, ну, це алгоритм не змінює розмір вхідних даних. Ось, як був масив ребер, так і залишився. А може стати, що він таку контрольну суму вчислює. А потім ви перевіряєте, чи вона парна. Ось. Ну, то тут на вхід у А2 йдуть дані зовсім іншої довжини, відповідно, складність зовсім не така. Да? Це. Якщо ви для алгоритму А розглядаєте складність за різними операціями, так? Там є дві операції, і от складність за першою ми визначимо Т', а за другою Т2', так? Thank you.
то сумарна складність, ну, знову-таки, якщо ці операції співставні за часом виконання, тобто одна не в мільйон разів довше за іншу, а там десь приблизно однакова, то єдине, що ми можемо сказати про сумарну складність за двома операціями одразу, ну, що воно не буде перевищувати суму А. Так, що я вразу? Оцих двох величин. Чому так? Тому що знов таки, оце Т, це складність у найгіршому випадку. А задачі, на яких досягаються ці найгірші випадки, вони так можуть бути різними. І для однієї конкретної задачі ми обов'язково маємо два найгірші випадки. Так? Але більше бути не може, бо це знов таки обмеження зверху для сумарної кількості операцій там і там. От. І ще раз, дивіденція операція... Загальна складність за обома операціями. Тобто, скажімо, це кількість додавань, це кількість множень, кількість арифметичних дій, так? Кількість операцій порівняння, кількість операцій обміну під час сортування, загальна кількість операцій. У нас зараз буде приклад, в якому ми це все будемо обчислювати. Так, буде приклад. Буде приклад. Так, за цим розуміло ви? Знову сортування вставками розглянемо. Значить, дивіться, там є два варіанти, як реалізовувати цей алгоритм. Значить, якщо ще раз у вас є масив. Ні, ну це вам оцей елемент. Треба знайти його місце в попередній послідовності. Так? У вас варіант один. Коли ви переглядаєте елементи з цього боку. Тобто вам було справа на ліву йти, або справа на право. Тобто починаєте з х і мінус 1, х і мінус 2, ну і доки не доходите до х 1. Так? І тут порівняли, якщо більше обміняли. Порівняли, якщо більше обміняли. Порівняли, якщо більше обміняли. Порівняли, якщо менше все, у вас вже значення x стоїть на тому місці, на якому потрібно. Так. Ну, власне, коли описують сортування вставками, то зазвичай саме цей метод описують, бо він дуже простий псевдокод має. Ви дійсно порівняли, обміняли це одним циклом, не вводячи жодних додаткових змінних. Хіба на цих плані ставками кожна разу міняємо? Ми ж міняємо тільки, коли знаходимо правильний місцевок. Ні, ну ти повинен увесь масив сунути в бік, щоб на це місце поставити відний елемент. Тобто сортування виборами буде. У виборі так, це дійсно міняєш лише два елементи. Максимальний і той, з яким треба обміняти. Да. А тобто ще раз, ти, якщо оцей більше, ти міняли місцями, тепер порівнюєш оці два. Якщо більше, поміняв місцями. І так, поки не дійде до свого місця. Так, у варіанті 2. Ми порівнюємо елемент x із x1, x2, x і мінус 1. Тобто ви порівнюєте з цього боку, знаходите місце, а потім обмінами з іншого боку доходите до цього місця. Да? Все, думка втрачена. Я розумію. Так, як працюють обидва варіанти? Зрозуміло. Так, добре. Оцінимо складності. Значить, у нас є складність за кількістю порівнянь, складність за кількістю обмінів. І ми розглядаємо найгірші випадки. Так? Значить, у першому варіанті. Дивіться, у вас кількість обмінів і кількість порівнянь буде майже однакова.
як це пояснити. Якщо у вас місце елементу десь ось тут, всередині, то ви завжди робите на одне порівняння більше, ніж одне. Згодні? Бо ви порівняли, якщо менше, якщо більше обміняли, якщо менше нічого не зробили, завершили роботу, так? Ось. Але якщо місце цього елементу ось тут, на початку, то ви зробите ось таку кількість порівнянь, таку саму кількість обмінь. Так? Тобто, найгірший випадок, це коли у вас на вхід подали масив, в якому вже ось так йдуть елементи. Тоді, коли ви починаєте його сортувати, то кожен елемент XY повинен стати на першу позицію. Завжди. І це дає вам найбільшу кількість як порівнянь, так і обмінів. І маємо, що тут кількість порівнянь та кількість обмінів буде дорівнювати одна штука на першій позиції, дві штуки на другій позиції, n-1 штука на останній. Ну це і дорівнює 2, і дорівнює 3, і дорівнює n-1. Я трохи поспішаю, але знову-таки, якщо щось не зрозуміло, то краще перепитайте. А сумарна складність, оскільки у вас задача, на якому це максимум досягається, вона однакова, то сумарна складність буде просто сумна. Тобто ще раз, тут у нас найгірший випадок, коли він однаковий для обох видів операцій. В кожному разі для найгіршого випадку одержуєте таке число, і сумарна складність в найгіршому випадку за обома видами операцій буде ось така. Добре, тепер дивимось на другий випадок. Тобто, якщо нам ось цей елемент номер i треба вставити сюди, ну, на місце номер k. А скільки порівнянь нам потрібно зробити? I мінус k. А i мінус k – це якщо k ось тут всередині. Мінус 1. Так, зараз. Треба приставати шпарком. Дивлячись, чи її дорівнює там K, чи ні? Так, значить, якщо ви порівнюєте з цим елементом, і він буде... Мінус K, мінус 1. А чи він? Просто. Ні, просто K. Просто K. Ти так. З цього боку порівнюєш, так? Якщо ти знаходиш перший номер, який більше за XY, то все, ми залишаємось, це саме той номер, який потрібен. Але якщо ти дійшов до XY і мінус 1, то вже з цим елементом тобі не потрібно порівнювати, ти знаєш, що мені дорівнює, так? Ось. Значить, маємо що? Кількість порівнянь, вона дорівнює k, якщо це k строго менше за i, то ну і k мінус 1, якщо k дорівнює. Тобто, якщо цей елемент вже стоїть на своєму місці, то ви просто перевірите всі попередні елементи, впевнитесь, що вони менші за xy, ну і це буде і мінус 1 порівняння. А для всіх інших варіантів, ну ви робите не k порівняння, так? Тобто тут у нас просто одне порівняння викидається, бо воно зайве. І найгірший випадок буде коли? Ну, власне, коли воно, знов-таки, в оберненому сортуванні, так? А, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, розлучусь, казна, що розлучусь.
Якщо воно в оберненому сортуванні, ви дивились, воно більше за XT. Так, ні. Найгірший випадок буде в прямому сортуванні. Не в такому. Так, чи? Ну, коли X1 менше X2, менше X3. Бо в цьому випадку ви пробіжитесь по усій послідовності, кожного разу. Якщо воно там щось переставлене, то ви будете пробігатись не по усій послідовності, а трохи менше. До цього першого найбільшого елементу. Ось. Кількість обмінів, які ви зробите, ось це саме те, що Толік казав, то їх буде і мінус кап. Ні, взагалі. Якщо тобі потрібно елемент XK поставити на карту місце, то їх буде мінус K. От. І найбільша кількість обмінів буде тоді, коли вам потрібно цей елемент знов-таки протягувати завжди на початок. Тобто це буде випадок оберненого загальна кількість операцій в найгіршому випадку. Ну, можна порахувати, ось те один від N, це знов не буде N на N мінус 1 автор. І Т2 штрафи від N, знову буде N на N мінус 1 автор. Це людиш, можна вопрос? Так. А в найгіршому випадку виявляється, ось цей алгоритм ставки він буде робити як алгоритм Бульбашки? Ну так, здається. Але бульбашка погано працює майже в усіх випадках. А ці лише от в окремих випадках, то там обернемо. Ну так, на оцих випадках ось. Бульбашку, взагалі кажучи, є певна така ініціатива про те, щоб заборонити викладати алгоритм бульбашки у університетах. Тому що немає гіршого алгоритму сортування. Ні, є ще алгоритм сортування. Шейкер з зв'язками, є таке слово українська мова. Це коли ви вам дано елементи, ви генеруєте випадкову перестановку і дивитеся, чи не відсортувалось воно. Так? Ось. Ну це ще гірше алгоритм. Ось. Але ну, це алгоритм, його можна аналізувати, його складність є там. Ось. Він рандомізований. Ну. Дивіться, у вас оці максимальні значення досягаються на різних задачах. Відповідно, сумарна складність не буде просто сумою оцих максимальних складностей до штрихи, до два штрихи. Для сумарної складності от беремо кожну конкретну задачу та кожен конкретний випадок. Вам тут потрібно, якщо елемент І поставити на місце К, то сумарна кількість операцій буде якою? Значить, дивіться, ви повинні зробити і мінус k обмінів, і k або k мінус 1 разів щось порівняти. Так? Тобто сумарно у вас це k скоротиться. І ви будете мати і, якщо у вас цей номер буде менше за і, власне, і мінус 1, якщо цей номер дорівнює. Відповідно, максимально буде тоді, коли завжди буде виконуватися ця умова. Наприклад, це буде у зворотньому сортуванні. Так? Тоді у вас K завжди дорівнює одиничці, і ця умова завжди буде виконуватися. Ну, найгірший випадок. Ну,
Ось чому я кажу наприклад, бо це не єдиний найгірший випадок, який тут може бути. Якщо ось тут це таки найгірший, єдиний найгірший випадок, взагалі кажучи, то ось тут може бути не єдиний, бо це значення, воно від К напряму не залежить, треба лише виконувати, щоб К було менше за Й. Але, наприклад, є такий випадок, ну і маємо, що сумарна складність в цьому випадку буде просто сума, знову таки, І від 2 до М. Це буде n на n плюс 1 навпіл мінус 1, так? Ці пам'ятаємо, як суму рахували. Я насправді вже і багато разів рахував. Так, і що ми мали? Це буде n квадрат плюс n мінус 2 навпіл. Це у нас буде 2. Так, а давайте поставимо Т1, Т1, Т1. А тут буде 2, то 2 і то 2. Ось. Дивіться, що відбувається. Якщо порівнювати лише кількість порівнянь, то обидва варіанти мають однакову складність в найгіршому випадку. Так. Якщо порівнювати лише кількість обмінів, то обидва варіанти мають однакову складність в найгіршому випадку. Але якщо розглядати сумарну кількість операцій порівняння та обміну, то бачимо, що у вас перший алгоритм дає n, n квадрат мінус n, так? А другий алгоритм дає n квадрат плюс n мінус 2 поділено на n. Ну, як не важко побачити, це щось навколо двійки. Тобто за сумарною кількістю операцій другий алгоритм є більш, ну, вдвічі більш швидке в найгіршому випадку, аніж перше. Хоча, коли ви будете його прописувати кодом, то у вас спочатку буде один цикл, щоб знайти місце, потім другий цикл, щоб поставити елемент на це місце. Тобто, у вигляді коду цей алгоритм буде трохи складнішим. Але за кількістю операцій він буде суттєво більш швидким. Так, добре. Котики, вимикайте.